Христос посеред нас. Сьогодні четвер, 31 травня. У цей день на ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія від Іоанна, у якому ми чуємо такі слова: «Та не сам я, бо зі мною Отець». Ось що складає силу Христа. Він може бути ненавидимий людьми, але він вічно чує істинні слова: «Ти син мій возлюблений, в тобі моє благовоління». Нині Свята Православна Церква почитає пам'ять святих отців семи Вселенських соборів. Як показує історія церкви, сама церковна істина може бути осягнута тільки в єднанні віруючих у Христі за допомогою сходження на них благодаті Святого Духа. «Що є істина?» – запитував Пилат у самої вічної істини. І Христос Господь відповідав усім людям, хто шукає істини і правди: «Я є дорога і правда і життя». Христос створив одну свою православну церкву, а не багато. Це та початкова церква, яка зберегла у святості і чистоті повноту Христового вчення і благодать, послану людям в день зійшестя Святого Духа на апостолів. Тільки в православній церкві збережено і буде до кінця віку збережено в святості апостольське і ієрархічне священниче спадкоємство, святі таїнства, богослужіння, обряди, так, як встановив Господь, святі апостоли і затвердив Дух Святий на семи Вселенських соборах. Тож нині сенс особливого вшанування пам'яті святих отців семи Вселенських соборів полягає у тому, що вони через віки з 325 року з допомогою Святого Духа володіли даром виносити і встановлювати всі догмати церкви в галузі християнської віри і церковного благочестя в кризові моменти церковної історії. Сьогодні День Ангела святкують Феодот, Олександра, а також Христина і Давид. Многоя вам літ, возлюблені у Христі! Називаючи себе справжніми християнами, пам'ятаємо настанови преподобного Петра Дамаскіна, який писав: «Нічого немає кращого, як пізнати свою немічність і незнання, і нічого немає гіршого, як не усвідомлювати цього. Хай осяває вас свята милість Божа».